переходимо до розгляду наших робочих питань. Так, реєстрація проведена кінцева. Значить, на розгляд сьогоднішньої сесії позачергової у нас винесено 41 питання. Прошу порядок денний прийняти за основу. Прошу голосувати. Питання про звернення до служби автомобільних доріг у Київській області щодо необхідності проведення капітального ремонту автомобільної дороги загального користування державного значення Новий Биків, Згурівка, Яготин. Мова йде про вулиці Незалежності. Не буде заперечень? Ні. Наступне питання я прошу внести про звернення депутата Яготинської міської ради та до служби автомобільних доріг з приводу ремонту та руху вантажного транспорту вулиця Київська. Не буде заперечення, я тоді вже, коли будемо розглядати, все розкажу. Прошу голосувати. Про утворення комісії, про обстеження стану автомобіля, тут рішення прийнято. Про обстеження стану автомобільних доріг загального користування. Ми з вами говорили, що у нас є план, у нас є ще додатково 13 доріг, які звернулися люди. Ми повинні визначити, які дороги пріоритетні ми будемо робити в цьому році. Не буде заперечень? Прошу голосувати. У нас війде оце все оце. Всі дороги. Так, які ще зміни доповнення до порядку денного? Будь ласка. Прошу внести порядок денний проєкт рішення про направлення вільних залишків соціального фонду міського бюджету міста Яготина. Не буде заперечення? Ні. Прошу голосувати. Аналогічний проєкт рішення, тільки про направлення вільних залишків спеціального фонду. Не буде заперечення? Прошу голосувати. Прохання ці питання поставити в перший порядку денний, тому що щоб була логіка прийняття рішення про внесення змін до бюджету. Тетяна. Так, які ще зміни повинні? Будь ласка. Шановні колеги, я прошу вас включити до порядку денного питання щодо внесення змін до договору оренди землі, укладеного між Яготинською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Атамон 2009». Це товариство, яке здійснює будівництво супермаркету в місті Яготин по вулиці Борзані. Сьогодні присутні представники, які звертаються до цього питання, тому що послухати їхні пропозиції. Давайте включимо до перегляду. Голосуємо. Прошу так само включити до порядку денного питання щодо передачі в постійне користування земельної ділянки Яготинській спеціалізованій загальноосвітній школі номер 20 оформлення права користування землею під територією школи. Так, ми зробили документацію, подали на затвердження. Нема заперечення. Прошу голосувати. Прошу включити до порядку денного питання щодо передачі постійне користування земельної ділянки релігійній громаді парафії Покрова Божої Матері Київської епархії УПЦ в місті Яготин по вулиці Шевченка, 73. Це релігійна громада отця Володії. Московського патріархату. Уточнюйте, будь ласка. Голосуємо. Не буде заперечень? Прошу голосувати. Не, ну буде, то визнаємо у порядку роботи. Георгій. Так,
Рішення прийнято. Який ще зміни доповнення, будь ласка? Ще. Ще буде. І прошу включити до порядку денного питання про розгляд заяви громадянина України регента Віталія Анатолійовича щодо надання дозволу на відведення його земельної ділянки приватному власності. Обоє заперечення. Прошу голосувати. Про звернення депутатів Ізюмської міської ради до обласної ради і обласної адміністрації по розробці комплексної програми для підтримки пенсіонерів. Голосуємо. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше, про направлення вільних залишків загального фонду міського бюджету міста Ялтина Валентина Михайловна Кошка. Представляти треба хтось? Пропонується направити вільні залишки у сумі 100 тисяч гривень для надання субвенції районному бюджету на виготовлення детального плану території, як земельної ділянки під сміттєзвалищем. 100 тисяч гривень на поточний ремонт прибудинкової території, мається на увазі під'їзд до дитячого садочка Пролісу. 20 тисяч гривень на ремонт... Олег Євгеньович, я бачаю, таблицю показують. А тут нема? Що, є? Є, так показують. Додатку, додатку. Додатку, додатку показують. Що? Це 27 тисяч гривень на видатки відрядження. Там у додатку у вас 19400 пропонувалося комунальному підприємству, але вони вирішили провести ці видатки за рахунок власних коштів. І тому там 6620, 19400. Тому пропонується тут зменшити видатки на суму 247 тисяч гривень, а не 266400. Такі видатки на комісії. Так, да, розглядали. Які пропозиції? Прийняти в цілому. Прийняти в цілому. Так, шановні, є запитання? Прошу вас визначатися. Так, залишків спеціального фонду. Рідні залишки спеціального фонду пропонується направити в сумі 461 565 гривень. З них 331 565 гривень на Ялтинську ЖЕК для проведення капітального ремонту покрівлі будинку по Каштановій алеї 2. І 130 тисяч гривень комунальному підприємству комунальних для придбання кованого елементу слова з яблуками та дерев'яних конструкцій ігрових будиночків для облаштування дитячого майданчика. Ну, я прошу пояснити це, щоб звучало по Каштановій 2. Ви маєте на увазі, що мала сума, так? 300. Це рідні залишки. Там 1 400 000 в цілому, але вона буде, ця сума, складатися із різних сум. Частина з вільних залишків, частина... Я потім далі розкажу, що буде одне рішення, я потім поясню. Так, Ігнатович, на комісії. Розглядалися, але мене теж з приводу незауваження. З приводу покупки. Справа в тім, що тут, ну, Валентина Михайлівна далі розповість, там буде ще 400 тисяч і буде ще 168 тисяч. Загалом буде 1 400 000. Але разом з тим, я категорично проти так розподіляти бюджетні кошти. Чому? Тому що ми не можемо допустити, що такі для нашого бюджету величезні кошти ми будемо вкладати в один об'єкт. У нас є 20 тисяч населення і потреб в місті дуже багато. Я пропоную два варіанти. Перший варіант. Ми це знімаємо, іменно питання цього будинку знімаємо зараз з розгляду і доопрацьовуємо його. І другий варіант. Пропонуємо жителям цього будинку все ж таки проявити якусь активність і якусь пайову участь. Ну, ми не можемо 1 400 000 зараз вирвати з бюджету і направити на один будинок. Це просто. Це мільйон хіба на один будинок? На один будинок. 1 400 000. У нас є нагальні проблеми, не на грані екологічної катастрофи, я маю на увазі наш смітник. Ні, 100 тисяч гривень, це на новий полігон.
новий полігон. А я маю на увазі зараз діючим, що у нас зараз возиться туди сміття. Я пропонував без цих вільних залишків сформувати би суму і купити сортувальну установку і хоч частково вирішити це питання, щоб воно не накопичувалося. А зараз ми просто вбухаємо 1 400 000 в один будинок, думайтеся, в один будинок. На розсуд депутатів, я пропоную іменно це питання по будинку допрацювати, або щоб жителі цього будинку все ж таки, якщо міська рада йде на зустріч, якісь кошти вкладає, щоб і вони якось прийняли участь в цьому процесі, і тоді було б нормально. Які це будинок, які це друга? Два Каштанова. Ви це де сьогодні? Це... Наталя, будь ласка, будь депутат. Настав час ікс вирішення цього дуже важливого питання. Да, у нас багато мільйонів населення в нашому місті, і ми поступово на протязі дуже багатьох років цього скликання, минулого, поза і позаминулого, намагаємось вирішити питання поступово. Да, звучить цифра дуже велика, звучить трохи страшно, але люди не винні, що це будинок великий, колись був побудований 35 років тому назад, і, на жаль, великих капіталовкладень не було. Він тече дуже-дуже давно, просто розрушаються стіни. Це вже не просто страждають 5 поверхів, це не просто. Це йде затікання, значить не працює зливна система, затікання йде між стін, потім замерзає, розмерзається. І в деяких, вже не в деяких, а ну, можливо, таких місць вже десяток, де розрушається стіна, вивалюються кирпичі, там на балкони падають людям, і ну не знаю, що на голову впаде, то це теж може таке бути. І навіть там є навпроти 13-ї квартири, майже скрізна вже дірка. Як його відремонтувати, як туди частково, щоб там якось запобігти подальшому руйнуванню без капітального ремонту, це ну, неможливо. Жителі, на жаль, не можуть. Жителі на протязі цих всіх років, вони ремонтували хто як міг, хто підмощав щось там, хто плівкою застеляв, хто там кудись відводив, щоб воно летіло далі там на якісь інші поверхи. Але я просто дуже прошу депутатів, так як все ж таки робилися ремонти, поступово робилися ремонти і покрівель, це остання можливість, тому що з червня місяця вже входить в дію такий закон, де будуть категорично заборонена витрата бюджетних коштів на ремонт житлово-комунального господарства. Це скоро настане, буквально ще якийсь місяць, і настане цей момент, і ця проблема взагалі зникне з повістки денної. Не будемо голосувати, не будемо нікого агітувати, це просто буде заборонено законом. Все решта залишається, що ми можемо зробити. Дороги, на жаль, дуже погані, але будемо працювати в цьому напрямку, будемо поступово робити ці дороги, будемо робити інші об'єкти, але з червня місяця, так як ремонт крівель і ремонт взагалі житлового фонду буде просто заборонений, і ця повістка на повістці дня не стоятиме. Я дуже просила депутатів підтримати, виділити ці кошти. Збиралися з представниками будинку. Ми говорили спочатку про дольову участь, Але вийшло так, що будемо говорити, якщо брати соціальний стан жителів цього будинку, ну, самі розумієте, який соціальний стан. І ми говорили про те, що якщо депутати підтримають пропозицію, і ми дійсно будемо робити покрівлю, це дійсно вже буде, напевно, останнє покрівлю в нашому місті, коли ми допоможемо людям, то ми теж заключимо меморандум. Таку трьохсторонню угоду, з жителями міста, з жителями будинку, ЖЕКом, де буде чітко прописано і депутатським корпусом, де чітко буде прописано, що якщо криша, то під'їзди і прибудинкові території повністю бере на себе жителі цього будинку. Звичайно, вирішувати вам. Суми досить таки немала значна, але вирішуйте так, як підказує, будемо говорити, ваше розуміння. Да, голосуємо чи далі? З червня місяця ми дійсно не матимемо можливості витрачати кошти на будь-яку покрівлю. Да? Ні. Голосуємо. Хорошо, якщо завтра піде в
всі будинки підуть завтра. Ні, я за те, що ми не винуваті в тому, що цей будинок великий. Да? Ми робили покрівлі менше будинком. Да? Ми не винуваті, що є маленький, є великий. Ми робили будинок. Ми 82 робили, да. І робили ми великі будинки. І проблема покрівель зараз наскільки актуальна взимку вилізла, хто живе в своїх особистих будинках, вони цього не знають. А в багатоквартирних я особисто. Я всю зиму ходив по тим кришам і по всьому іншому. Не знають так. А може не всі знають. Чуєш, ми знаємо більше. Я не конкретно про вас, там... Я вибачаюся ще буквально одне слово. Цей будинок внесений в план, він був внесений в 15-му році. Цей будинок був внесений в план на 18-й рік. Жителі 3 роки всі мовчали, всі чекали. Всі чекали, тому що план був на 18-й рік. Пішов цей 18-й рік, так, кинулися, люди кинулися, якраз випав сніг, якраз вистава, якраз потекло. І стоїть в плані. Ну, я вас просто шановні, ви знаєте, ви згадаєте 10-й рік. І отут ви знаєте, якщо брав прийом громадян, так прийом громадян у нас було по 30 чоловік у кожну середу. Коли втекли покрівлі, коли ми їздили з вами, коли тазики стояли, практично все те глобальне, що ми могли зробити за цей час, ми зробили. Залишився один будинок. Давайте я два моменти скажу. Ну, по-перше, я дуже проти того, що ми до таких питань складних підходимо ліберально. Це неправильно, тому що нам треба думати не конкретно там про одного-двох чоловік, а взагалом, як це вийдеться взагалом для всієї громади міста. Не для конкретно будинку, для всієї громади міста, я наголошую. І другий момент. Ви, мабуть, забули, що квартири 20 років тому приватизувалися. І це майно приватне. І що ви будете розказувати людям, які живуть в приватному секторі, які вкладають шалені гроші в ті самі покрівлі, прибудинкову та таке інше? Що ви їм скажете? Ігор Михайлович, приватизовані квартири в межах квадратних метрів. Горище не приватизоване. Я наголошую, що це не приватизовані горища. Шановні, кожне головуючи, прошу вас визначити. Голосувати. Голосувати, так. А кожен має право на свою думку. Визначитися. Ігор Михайлович зробив наголос на те, що це буде приватне це. А давайте подумаємо, для кого ми будемо сортувальну лінію купляти на той мусорник незаконний, відкривати комусь приватний бізнес у державному секторі. А потім ту приватну лінію поставимо за охоронам, здамо на металолом. Да? У нас є пропозиції. Давайте пропозиції людям, хай ставлять приватні лінії, сортують і так далі. У нас навіть без тих ліній, я вам скажу чесно, на сміттєзвалище, йде сортування до такої степені, люди гроші заробляють, хай собі заробляють, дай їм Бог здоров'я. Але оцим людям, це моє бачення, у цьому домі перед созданням ОСББ треба допомогти. Я вважаю, що це зробити так, щоб люди мали якусь надію, мали підтримку і бачили, що ми із 15-го року раз їх поставили ми на це. Значить, давайте виконаємо свої ж цілі. Загравання з людьми погано включається. Голосують. Я сказав своє бачення, я з ними не заграю, я там ніколи не ставлю. Рішення бюджетної комісії негативне чи позитивне? Ну, ми домовилися, що винесемо це питання на розсуд депутатського корпусу. Як визначиться, так і буде. Якщо, допустимо, не визначилася комісія, то визначаються депутати. Тому депутатів я прошу визначатися. Я прошу депутатів визначатися. Воно було включено. На 18-й рік воно вирішено. Воно було включено. Так. Ігор Миколаївич пропонує дольову участь. З поправочкою, що дольова участь. Була пропозиція. Слухаємо уважно. Я ж кажу, що люди не усвідомлюють. Пропозиція поступила, шановні присутні. Пропозиція. Значить, дольову участь. Передбачити дольову участь. Що поставили? Що поставили? Я не до вас. Якщо не до мене, то сидимо далі тихо. Вирішується ваше питання. Як ми ставимо, якщо ми вносимо поправку, дольова участь, то ми визначаємо процент, чи хто скільки внесе.
Ні, ну треба задати. Було б непогано, щоб люди зібралися і, ну, як це зразу. Один момент. Ми вже збиралися. Ми тільки що говорили про те, що вони, якщо ми робимо їм кришу, йдемо на зустріч, то вони прибудинково роблять самі. Тепер ми включаємо назад задню, тепер починаємо цей. Давайте так, як ставимо голосування. Або ми голосуємо, або ми не голосуємо. Так, як комісія сказала. Або голосуємо, як приймемо рішення депутата. Я підтримую Колю, що дійсно. Як ми розпорушимо ці гроші, так ми йде нічого не зробимо. Нічого не зробимо. А давайте зробимо будинок. Люди усвідомлюють про те, що їм сказали, що вони за власні гроші будуть робити ремонт під'їзда і прибудинкову територію. Я зробив крижа, вони завтра прийдуть і скажуть, ми цього робити не будемо. Щоб ми розуміли, що 2030 років я взяли крижу, щоб вони потрібні. Шановні, ви не знімайте, піднімайтеся, піднімайте, шановна. Піднімайтеся. Голосуй. Ваша думка? Так, якщо ви вважаєте, що вона не варіна, я можу вам показати, наскільки у нас ми чуємо, про що йде мова. Я не варіна, придушу, ви почуєте нас, в нас рушиться стіна. Все, ми чуємо. Ми вас чуємо, ви не чуєте нас. Наталія Миколаївна, ми розуміємо це все. Чи вони усвідомлюють, що вони в подальшому не будуть, що міська рада не буде їм робити прибудинково? Скажи, Дальше тобі сказали. Не почули, що вас просить відповісти. Хто сказав? Не почули, так от дуже погано, що навчилися слухати тільки себе. Вас тільки що, почекайте. Яна, я не це, що вам Яна сказала, але ти знаєш, яка от Великодне свято. Так це ніхто не каже. Справа в тому, що ми розуміємо, яка у вас криша. Ви берете на себе відповідальність за під'їзди, за прибудинкову територію. Я готова. Ну то я ж не буду спорити. Олє, зробіть мені, чого ви вчите? Не викликайте. Не викликайте. Так, шановні, Вінник Залишній, Тетяна Миколаївна, я попрошу, шановні, прошу визначатися, прошу визначатися, визначайтеся. Так, прошу голосувати. Формат, що хочете. Прошу голосувати. Зараз бачу, ви здихаєте, ви сказали, що... Я хотів, то я говорив. Так ви не по регламенту. Це просто ж допоки ви проголосуєте, тоді я проголосую. Що ми сказали, ми сьогодні не бачимо. А не видно, що є. Так, рішення прийнято. Йдемо далі. Третє питання. Про затвердження програми. Вибачте мене, будь ласка. Так, що в нас далі йде? Про внесення змін. Ні, хай. Про внесення змін до рішення Одеської міської ради про міський бюджет на 2018 рік. Антон Михайло, будь ласка. Цим рішенням вносимо зміни згідно того першого і другого рішення про направлення вільних залишків загального фонду спеціального фонду і додатково 400 тисяч гривень направляється на цей же ж будинок за рахунок перевиконання доходної частини бюджету. І... Крім будинка, що таке? Крім будинка, що? Будинок зрозуміло. І крім будинка 262 тисячі знімається із спеціального фонду по комунальнику і направляється на комунальник тільки на загальний фонд для виготовлення документації по експертизі мосту для подальшого його ремонту. Ну, міст не знає. І по екологічних коштах там розрівняється фонд і видатків, знімається сума і старого фонду видатків, і вноситься... Що каже комісія? Що каже комісія? Ну, ручку треба дати, що робити? Та при чому тут діяло? Що ти... Шановні, прошу визначатися. Комісія заслуховувала і прийняла рішення за тверд. Шановні, місця, думаю, що треба. Голосуй. Прошу голосувати. Мост за... За мост. І за все інше. Ви перестали писати оці нам таблички з цифрами, писали їх. Так, тут там Рада не знала. Так, програма «Погодження з безпритульними тваринами». Шановні, а представники громадських організацій? Так, а чого ж ви питання задавали? Очень хорошо. Ну та що ви не поняли? Хорошо, ще не голосували. Чи це й голосували? Гуманно будемо говорити. Але є проблема. Що робити далі? Куди не ходити? Є проблема. Так, шановні, ви регламент всі знаєте? Марло.
то ведіться, яка у себе на це з відповідності рекомендує те, що сумно. Значить, є проблема. Громадська організація, яка запропонувала свої нам послуги, свої послуги, вона дійсно обіцяє їх виконати. Але це буде таки досить тривалий час. Ми на 10 днів повинні знайти їм житло, так? Серйозно? Харчування. Харчування, да, щоб якось провести стерилізацію в місті. Того я звертаюся до наших громадських активістів. Якщо ще питання харчування ми зможемо вирішити, то ви розумієте, наняти готель – це дуже проблематично. Почекайте, я згодна, так оце я прошу вас відключити і наші, вибачте мене, активістів, щоб людей не могли розмістити. Не буде закарнення. Так, не тільки в стерилізації. Річ у тому, що у нас є платки, які стоять біля третьої школи, і я вже взимку навіть був декілька разів свідком того, що собаки не просто нападають на дітей. Трьох дітей з моєї школи за одну кусок. Так, що страшне, я вам кажу, що були кучугури, що собака не добрили. Я просто вискакую з машини, я побачив це, діти були білі, ото як сметанка стояли там. Нас не тільки стерилізація інтересує, нас інтересує, щоб вони їх забрали. Ілі що-небудь зробили. Ну, ви ж знаєте, ми відновили. Ну, ми їх стерилізували, це значить, що вони перестануть кусати. Вони не нас тут менше плодиться. Звертався я до людей, щоб не годували їх. Вони виходять із курячого того, чи як. І кожен кидає в росточку. І кожен кидає. А не дивиться, що ззаді йде дитина, одна, друга, третя, і його знову вже напали. Я говорила нашим громадським активістам, що ось на фабриці привела сушечка, вибач мене, отих шестеро собачаток. Ні, 15 вже. Ну, 15 вже, правильно. То я казала, що як би там не було, ви ж патріоти свого міста. Ми ж не будемо їх травити, вбивати. Якщо 15 собачат, то вибачте мене на 800 гривень помножить, то це хороший бюджет тільки вашого мікрорайону. То ми ж говорили про те, що якщо ви боліваєте, то знову ж таки, дивіться за своїми собачками. Можна ж було так, запросити того самого ветеринара, побачили, що сучечка беременна. Є певні, вибачте мене, препарати, і сумочка не привела 15 собачат. Тепер 15 собачат всі отак гарно годували. Я казала, що через 3 місяці ви прийдете до мене і скажете, собаки Наталя Миколаївна кусають наших дітей. То давайте, якщо працюємо, так працюємо всі спільно. Побачили беременну, є ветеринар. І теж ж яка докладати трошки сюди сили і бажання, не тільки розказувати, що робить міський голова і депутати міської ради, куди вони дивляться, що вони не за Макарчуком не дивляться і не дивляться, що у місті. То це стосується, і я дуже рада, що у нас від родини до родини теж присутні. Я читала вашу зустріч з Наливайченком, дуже приємно. Але ж якби там не було, давайте чекають конкретними справами працювати і покращимо мікроклімат у нашому місті. Доводить людям, щоб не робили так і так. Оце ну так давайте будемо працювати, по-іншому не можна. Можна на своє. Ви знаєте, де я живу. Знаєте, що люди всі до мене, чи йде дорога через мусор. Кожне утро я просипаюся, в мене в гаражі є котенятка, є щенятка. Це сердобольні, які наплодили. Вони не хочуть їх убивати. Вони довозять і пускають мені їх в гараж. Я люблю животних, все, ну що мені з ними робили? Я буду врагом, тому що в мене є своя... Шановні, то треба якесь рекламити. Пане Микола, я хотів би запитати, а в нас взагалі, чи в наших це правомочне взагалі відпрацювати і оголосити у газетах правила утримання утримання домашніх воно у нас прийнято, я пам'ятаю, в якому році. Але давайте його ще раз розмістимо. Я хотів би, щоб його ще раз обзвітували. І на основі цих правил можна... Штраф. У нас прийнято по убиранню листя. Штраф не палять. У нас так само по собаках. У нас люди ще... Ну ніхто не штрафує, Микола Михайлович. А хто буде штрафувати? Майданчик, це спортивний майданчик ПМК. Я своїми дітками і своїми тренерами постійно там прибираю, то кашка, це все. Ще в четвер ми знову там, Саша дасть мені тракторець, ми коли тракторець мусора наберемо. Коли ми убрали там, на наступний день ці собачки, люди, які є маленькі собачки, де їхні діти біляють. Вийшли туди вигулювати своїх собак. Напиши протокол. Коли я прийшов до них, сказав, що ви робите? А тобі що, вони все одно? Юрій Леонідович! Вони ще сходять, за мною не розмовляють. Значить, переходимо до розгляду.
наступного питання. Про затвердження права приймання стічних вод споживачів систем каналізації. Сергій Олександрович, будь ласка. Які є питання по даному? Там коротко появились зміни до чинного законодавства по приймання стічних вод. Наше комунальне підприємство є правила загальні для, скажімо так, для всіх водоканалів, для всієї України. Значить, наше комунальне підприємство розробило свої правила приймання стічних вод. Тому, в принципі, ну, це питання технічне, і ми так виконуємо чинне законодавство. Ну, по нюансам, там є, Іван Іванович сидить, може, якщо є питання, там правила обрахунку, штрафні санкції. Зараз у нас буде підстава для того, щоб укласти договори по-новому з всіма юридичними особами, для того, щоб приймати стічні води і встановлювати плату за ці стічні води. Та голосуй. Так, питання є? Прошу визначатися. Значить, наступне питання. Про звернення Ялтинської міської ради до Ялтинської районної ради щодо передачі будівлі бойлерної по вулиці Незалежності 130А. Сергій Олександрович, будь ласка, що це в нас? У нас колись було звернення, це 130-й будинок. Там є фізичні бойлери, але фактично там обладнання водоканалу. І на сьогоднішній день, скажімо так, не можна повноцінно там водоканалу працювати і утримувати цей об'єкт. Тому ми коли зверталися до районної ради, ну це було дуже давно. Нам тоді реакції ніякої не було. На сьогоднішній день ну, це є вже нагальним, і ми по новій звертаємося для того, щоб голосуємо. Наш комунальний підприємство прошу голосувати, витрачати кошти. Прошу голосувати. Я паралельно хочу попросити на комісії до чергової сесії розглянути питання знову ж таки передачі віночка. Передачі міського клубу, того, що вже пройшло скільки часу? За яких вже місяців, бо вже місяців 3-4, а він і нині там. Щоб хоч, вибачте мене, обвиняли нас у нашій бездіяльності, що не так? Або хай передають, або хай не передають. Так я знаю. Ну то, що в мене встигли. Так, шановні, наступне питання, те, що ми на минулій сесії починали розглядати, про використання державою, місцевої та історичної символіки. Насам Клач, будь ласка. Шановні, попрошу уважно до цього питання підійти. І знову ж таки згадати трошки історію, віднестися до прапора, який, за який ми сьогодні говоримо, не до прапора УНСО, а він ще при козацтві у нас використовувався. Шановні колеги, ну, з минулої сесії пройшло не так багато часу разом з тим, що Верховній Раді України з ініціативи Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і Радикальної партії Олега Ляшка зареєстровано законопроект, який встановлює порядок використання прапору УПА під час відзначення тих чи інших дат в історії нашої держави. На сьогоднішній день це питання в Верховній Раді тільки зареєстровано, тобто голосування як такого по ньому ще не було, але в будь-якому випадку це питання озвучується. Чому? Тому що є закон України про право і статус вшанування пам'яті борців за незалежність у 20-му столітті, яким встановлено ряд особистостей, які вклали вагомий внесок встановлення української держави і порядок вшанування. В тому числі відзначаються пам'ятні дати, пов'язані з діяльністю Української повстанської армії та її, скажімо так, керівництва. Значить, ми б моніторили частково прийняття подібних рішень органами місцевого самоврядування в Київщині, на Київщині. Як відомо, тоді озвучувалося, прийнято подібне рішення у Бориспільській міській раді, яке вже виконувалося одного разу після прийняття такого рішення. Прийнято таке рішення Прясно-Хмельницькою районною радою і прийнято рішення Білоцерківської міської ради. Це що стосується нашого регіону. Те, що стосується більш західної частини України,
Таращинське питання розглядалося, але не потім, як до нашого, було відкладено розгляд на чергове засідання сесії. Західні регіони в більшості свої поприймали такі рішення, як і обласні ради, так і міські райони, і не би занимати, вже міст не великий. Ми пропонуємо той перелік, який минулого разу ми визначали, тобто вказуємо ті дні, які є національними святами, не є державними святами, тому що на державні свята вивішується єдине з державних прав України, і ніякі інші права не може вивішуватися ці дні. І крім того, визначені законом України про відзначення пам'ятних дат борців за незалежність України в 20 столітті, дні народження, без вказання конкретного прізвища, оскільки Верховна Рада прийняла закон, а президент своїми указами призначає звання Героя України, і тому ми не обмежуємо це колись тим особам, яким державою визначено і присвоєно статус Героя України, тих дні, і діяльність, яких пов'язана із боротьбою за незалежність у 20 столітті, може вивішуватися такий прапор. Жодного відношення, скажімо так, до присвоєння цього прапору певними політичними силами ми не прив'язуємо, тому що у 20-х роках 20-го століття даний прапор якраз і використовується частиною наголошую, хто для себе з'ясовував це питання, оскільки пройшло більше місяця з нашої останньої зустрічі, міг почитати і дізнатися, як, в який спосіб, яким використовується червоно-чорний прапор борців за незалежність України. Тому, власне кажучи, ми з урахуванням всіх тих обставин і специфіки нашого регіону врахували побажання. Якщо є якісь інші пропозиції, просимо визначатися. Є співдоповідач і автор даного звернення, можливо, чи що. Але якщо є питання, будь ласка. Ставте на голосування. Прошу визначатися. Рішення відхилено. Давайте. По-перше, зазначено, що це московський патріархат, і ситуація, яка у нас зараз в державі, те, що відбувається на Сході, думаю, що абсолютно з нашої сторони буде неправильно надавати зараз московському патріархату кусок нашої української землі, щоб вони тут промивали мізки нашим громадянам, заробляли гроші і трансформували ці кошти у ті кулі, які повертаються нашим хлопцям. Тому, я думаю, це буде абсолютно з нашого боку неправильно проголосувати за даний проєкт рішення. Це перше. Другий момент. Оці всі закиди в мій бік, що я тут налаштовую людей проти міськради. Це абсолютно неправильно. У мене є питання по ПАП. Про яку проти міської ради ти не налаштовуєш? У мене питання є до московського попа. Ніяким чином у мене питань немає до релігійної громади, тим більше до ягодівців. У мене є питання до московського попа. Зараз проголосує і піде. Тому я просив би депутатів зважити, дуже серйозно ці питання, тому що нам тут комфортно і дуже легко, а тим хлопцям, що воюють, їм це питання дуже болить. Я думаю, що ви все-таки до вас достукався, може мене почули, і це питання треба проводити однозначно. Я думаю, що кожен має право висловити це. Почекайте, будь ласка. Чого Крутько знає, що підняти треба руку? Будь ласка, як депутат, ваш колега, і не боюсь цього сказати, і не скриваючи, що я прихожанин даної церкви. Подивіться на мене, 20 років назад я прийшов в цю церкву. В Яготині просто тоді не було ніяких церкв, і не було питання взагалі, не ділили нас, я ще раз наголошую, не ділили нас на лівих і на правих. Тому я прийшов в ту церкву. До сих пір я є прихожанином тієї церкви, і таких, як я, там
тисячі людей, вся південна частина Яготина, Цинц, ЖД, вокзал, Левада, Сучковка і Козловщина. До Канави. І, да. Це є всі прихожанами даної церкви. Люди туди ходять молитись до Бога. Вони не дивляться, який то є патріархат, вони не діляться. І вони не мають проти нічого тих людей, які ходять в Свято-Троїцький собор. Тому що Конституція України нам дозволяє право вибору стосовно релігії, кому молиться і де молиться. Громада нашої церкви за власні кошти збудувала прекрасний храм, який є окрасою нашого міста. Оголошую, за власні кошти громади. Далі. Оті всі розмови про кулі, про кров. Я, Ігор Михайлович виступив, моя совість говорить про те, що я не можу не виступити. Я хочу, щоб ви знали, що громада нашої церкви також приймає участь в наданні допомоги воїнам АТО і продуктами, і грошима, і всім, чим можемо. Чому громада не проводить ініціативу щодо переходу в Україну? Ви слухаєте, а не чуєте. Я кажу, в мене є питання до московського ОПА. Переходу. В мене немає питань до громади. Оце ж я хотів теж сказати. Володимир Іванович, ніхто не вважає тебе якогось сепаратистом. Я хочу просто задати питання Ігорю Михайловичу, він тільки що сказав, що в нього є питання, а раз в нього є питання до ОПА, відкрий нам усі очі. Які це питання? Що він зробив і чому так ти ходиш? Ну так же чи ні? Ну ми ж повинні знати. Можна я закінчу, Микола Михайлович? Хочу закінчити, потім буде подати. Значить, якщо є питання до отця Романа, то, наприклад, він також був нагороджений грамотою зі сходу з бойової частини за допомогу нашим воїнам. І ви знаєте, всі ці слова, пам'ятаєте, як стільки раз тут виступали і проти Наталії Миколаївна стільки обливали брудом, а нема нічого, так само нема ніякого підтвердження, тому що ті кулі летять з нашої церкви, люди добрі. Давайте ми не будемо розділяти. Чому, в мене тоді питання виникає, чому громаді Свято-Троїцького собору ми віддали за хороше неколі? Я ще раз повторюю, у мене немає питань, тим більше претензій до громади. Я не поняв, на фінансі це... Я вас прошу, шановні. Проголосуйте. Він воз Ігор, ти сам туди все возив чи що? Ну що ти говориш? Що ти чужі слова повторюєш? Так, шановні. І гроші ми потратили громади. Що ж ми зараз робимо? Документація виготовлена. Гроші потратили. Якщо документація виготовлена, які дії далі? Ну, за великим рахунком, відмова або зволікання з прийняттям рішення може бути оскаржено суддею. Так, хай звертайся до суду, які питання. Ви почули Володимира Івановича. Задав питання я Ігорю Михайловичу, щоб він конкретизував свої питання, якщо там цей піп-сепаратист і ніхто. Якщо він дійсно там займається таким, то в нас є служба безпеки, в нас є прокуратура. Ігор Михайлович, як громадянин України, зобов'язаний докласти, доповісти, що в нас на території Ялтина, якщо немає фактів, немає не цим, я вас теж прошу, що не тільки людей, на правих і лівих. Я думаю, що люди, які ходять до церкви, вони набагато добріші, ніж ті, що не ходять. Так, шановні, давайте оголення припиняємо.
кожне бачення зараз висловити своїм голосом. Прошу голосувати. Так, рішення прийнято. За рахунок яких коштів пропонується фінансувати? Бюджет був використаний на 45%. Залишки розсталося близько 50 мільйонів. Тобто я так розумію, що це перехідні залишки по тих бюджетних програм? Ні, почекайте, будь ласка, не 5 мільйонів. 5 мільярдів. А скажи, будь ласка, от у мене Олександр, чи ви бачаєтеся? От якщо у нас у минулому році в обласній програмі було чітко прописано, що для комунального підприємства Яготинської міської ради повинен був придбаний мусоровоз. Мене взнавали ще, яка бокова загрузка чи задня загрузка. Скажи, будь ласка, тут свого вже мусоровоза не буде, ці 500 тисяч просто роздадуться 1 500 000 у громаді міста чи як? Це фінансування піде із коштів обласного бюджету, це не з міського бюджету. Ні, я почекайте, будь ласка. Володимир Олегович, справа в тому, що ці кошти передбачалися 55% невикористаних коштів. От ви знаєте, я як міський голова зверталася неофіційно до депутатів обласної ради і одного, і другого, і Сіренка, і нашого Мушеговича. Приводу того, чого не відбувається сесія, а сесія практично відбувалася на протязі 3 місяців, чого, вибачте мене, кошти, які повинні йти на розвиток громади міста, не затверджуються, а саботуються. І зараз, вибачте мене, будь ласка, чи це не політичний піар? Наталя Миколаївна, я прошу поставитися у своєму. Ні, так не поставити, я задала вам питання. Це ваша особиста чи політична партія? Особисто написано. Особисто. До вас то звернувся? Ні, ви особисто собі прийняли рішення і вирішили. Ні, це до мене звернулася обласна партійна організація. Якщо обласна партійна організація, то це питання політичне. Так, будь ласка, які питання? Будь ласка, поставимо. Можна поставити, будь ласка. Я для себе, хоч я пенсіонер. Для себе хочу вияснити один момент. А я хочу, щоб другий. Володимир? Да, і я хочу. Будь ласка, Ігор Миколаївич, дайте запитання задати. Я не буду. Може всім, може цікаво буде послухати. Ну, ви ж знаєте, що у нас є закон про декомунізацію. Ну, ви ж в курсі, да? Обізнаємося. А тепер скажіть мені, будь ласка, а чому у вас там збоку «Серп і молот» на зверненні? Де? До речі, до пенсіонерів звертаються. Де? Ну, старий хай. А що тут сміється? Вони ж ці пенсіонери змішаються. Оце така, який зараз відкладає під закон про декомунізацію. Прокурор рано пішов. Ну і що, я не знаю, ви пропонуєте? Ні, ну ви визначають, ви або виправте це, або я не знаю. Треба виправити. Шановні депутати. Ні, я жарти жартами, це абсолютно. Це держава. Ні, це далеко. Це не страшне. Це то питання. Можливо, має сенс подібне звернення, але не конкретизувати 1000 гривень. Можливо, це на розсуд. Тетяна Миколаївна, він до друге. От ми направили листи. Ми направили з вами три останні листи. Паспортизація собою. Саша, що ми ще говоримо? Паспортизація собою. Стадіон. Від них ми одержали скрізь негативні відповіді. Що получається, на світних 5 мільйонів грошей немає, а за дешевий популізм гроші є. Я не заперечую. Кожен депутат має право. Ні, звісно. Шановні, прошу визначатися. Будь ласка, визначайтесь. Шановні, прошу визначатися, тоді перейдемо до інших питань. Шановні, прошу визначатися.